Найперше, це потрібно зафіксувати цю подію, і, на мою думку, найкраще викликати в даному випадку патрульну поліцію, які приїдуть, складуть відповідні схему дорожньо-транспортної пригоди і вирішать питання про винних осіб. Зокрема, якщо це дерево, то яке є, наприклад, вздовж узбіччя чи вздовж дороги, яке є на населеному пункті. В даному випадку може враховуватися тоді вина самої потерпілої особи. Тобто і відповідальність за заподіяну шкоду буде не повна, а частково. Це вже буде вирішуватися судом. Розмір компенсації, як правило, визначається експертним шляхом і залежить від стану автомобіля, від віку автомобіля, від розміру, від характеру пошкоджень, від вартості запасних деталей, запчастин і вартості робіт по їх відновленню.